Про головні українські світові новини зі сфери надрокористування в черговому випуску. Про Надра Ньюс розповім вам я, Ксенія Оренчак. Вітаю і починаємо. Найбільша державна газовидобувна компанія України «Укргазвидобування» планує витратити 1 112 000 000 гривень на облаштування майданчиків та під'їзних шляхів до нових родовищ. Північний ГЗК за січень-квітень збільшив випуск окатишів на 21%. Загалом у квітні комбінат випустив 460 тисяч тонн окатишів і понад 1 000 000 тонн концентрату. Також збільшився експорт титановмісних руд. З січня по квітень Україна продала їх за кордон на 5% більше, ніж у аналогічний період минулого року – 262 тисячі тонн на понад 67 мільйонів доларів. Японія дозволила приватним компаніям видобувати ресурси на місяці. Такі ж закони, до речі, раніше прийняли США, Люксембург і ОАЕ. Отже, японський законопроект дозволяє приватним компаніям розробляти, видобувати і використовувати космічні ресурси. Законопроект, прийнятий парламентом країни, ідентичний закону США про комерційний космос від 2015 року. Він дає компаніям права на видобуті в космосі копалини, але не права на небесні тіла. Інакше це суперечило б договору про космос 1967 року. Всі ці чотири держави – США, Японія, Люксембург та Емірати – є партнерами по угодах Артеміди, що регулює принципи співпраці і громадської діяльності з дослідження і використання Місяця, Марса, комет і астероїдів. У цій угоді йдеться, що видобуток космічних ресурсів, зокрема, не означає їх присвоєння. Ну а тепер про присвоєння ресурсів в Україні. Як стало відомо, Межиріченський гірничо-збагачувальний комбінат, що входить до груп DF Дмитра Фірташа, досі не оплатив спецдозвіл, який дає право на геологічне вивчення і розробку титанових руд на селищанській ділянці в Житомирській області. На сторінці аукціону в системі ДП «Прозоропродажі» досі вказано статус торгів. Очікується підписання договору. Це може означати, що переможець торгів ТОВ «Межиріченський гірничо-збагачувальний комбінат» досі не підписав договір і не сплатив ціну спецдозволу. До речі, наступний учасник торгів – державне акціонерне товариство «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». Ще не відмовилась від свого права купити спецдозвіл на цю ж ділянку, якщо компанія Дмитра Фірташа не зможе використати своє право купити лот. До речі, щодо ОГКХ стала відома дата проведення торгів з його приватизації – 31 серпня. Початкова вартість – 3 мільярди 700 мільйонів гривень, повідомив голова фонду держмайна Дмитро Сенниченко на своїй сторінці. Чергове засідання рішення РНБО, на жаль, боляче вдарили по добувній галузі. І я не тільки про те, що президент Зеленський ввів санкції проти бізнесменів Павла Фукса та Дмитра Фірташа. Як виявилось, 18 червня у санкційний список внесли також одну з компаній Ферекспо – Константина Живаго. І тепер ці компанії міжнародного рівня, ймовірно, анулюють або зупинять спецдозволи. Відповідно до тексту указу президента, мова йде про Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат. Як відомо, він знаходиться у Полтавській області та має дві дійсні ліцензії на видобування залізних руд і кварцитів. Чому цей ГЗК потрапив під санкції, незрозуміло, але очевидно, що такі дії негативно відобразяться на інвестиційній привабливості України. Адже акції Ферекспо, до якої входить Біланівський ГЗК, котуються на лондонській біржі. Ще один дуже недружній для добувної галузі крок зробив податковий комітет Верховної Ради України. 14 депутатів із нього підтримали скандальні урядові правки, які посилюють фіскальний тиск на добувну промисловість. Під час свого засідання 24 червня комітет рекомендував Верховній Раді ухвалити законопроект 5600 у першому читанні. При цьому жоден із альтернативних законопроєктів, яких було аж 6, не був навіть достатньо обговорений. На жаль, своїм рішенням депутати підтримали сумнівні ініціативи уряду, які загрожують одному з найбільших секторів української економіки –
видобувній промисловості. Адже законопроект 5600 накладає сильне фінансове навантаження на усі підприємства, які займаються видобутком, коригуючи тариф екологічного податку, ціну енергетики, нерухомості. Крім того, урядова ініціатива додатково б'є по залізорудним компаніям, адже пропонує повністю змінити існуючу базу оподаткування видобутку корисних копалин. Для залізної руди пропонується прив'язати показники до міжнародного цінового індексу, а для всіх інших корисних копалин встановити мінімальний коефіцієнт рентабельності гірничих підприємств. Наша асоціація вважає, що комітет підтримав найбільш недосконалий варіант законопроекту, а для прийняття зваженого рішення та внесення якісних правок до другого читання залишив замало часу і, в принципі, можливостей. Бо насправді і рента, і електроенергія, газ – усе це має бути для добувних підприємств дешевше. Чому так? Аби краще зрозуміти бізнес, раджу представникам влади прочитати інтерв'ю голови Криворіжсталі Мауро Лангобардо. Посилання на нього є під цим відео. Пам'ятайте, корисними копалини роблять люди. І в Україні, і в усіх інших країнах світу. З вами була я, Ксенія Оранчак. Не забувайте підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах.